чотирирічного віку займається англійською мовою випускниця Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Вікторія Танасійчук. ЗНО з цього предмету вона склала на 200 балів. Каже, не очікувала на такий результат. Ще тоді мені дуже сподобалася ця мова, і мені здається, що основний якийсь такий успіх у вивченні цієї мови – це постійна практика і саме розуміння мови, а не просто якихось правил. В принципі, завдання були нормальні. Я спершу дуже зраділа, що саме ЗНО з англійської було першим, тому що в своїх силах я була впевнена, але саме на 200 балів я не розраховувала. Розповідає, як готувалася до здачі ЗНО. Я дивилася дуже багато фільмів, серіалів англійською, читала книжки в оригіналі. Також займалася в школі з моєю вчителькою, з Інною Антонівною Рудніченко. І дійсно такі ці всі фактори склалися в один пазл, що я отримала такий результат. Вікторія каже, поки не визначилася із вищим навчальним закладом. Філологічні напрямки я не розглядала, але я думаю, що англійська мені в будь-якому випадку точно знадобиться, тому що це мова інтернаціональна і, в принципі, нею спілкується більша частина світу. Випускниця спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8 Наталія Полим також склала ЗНО з англійської мови на 200 балів. Так як я навчаюся в спеціалізованому класі, в нас нахил на англійську мову, і я вивчаю її з першого класу, то це зрозуміло, що англійська стала частиною мого життя, і 5 років в школі, і... 5 уроків – це на тиждень? Так, на тиждень, а в 10-11 класі – по 6 уроків на тиждень. Різні серіали, меми, курси на ЕДЕРІ. Наталія уже визначилася, за якою спеціальністю планує подальше навчання. Біотехнології та біоінженерія. Я хочу створювати ліки на основі живих організмів. Це щось нове, щось корисне, те, чого ніколи не було. Сам цей напрям завжди був, але в ньому можна досягти дуже великих вершин. Це перспективний напрям. Ті, хто працює та займається удосконаленням своїх знань, здають успішно ЗНО. Такої думки вчителька з англійської мови з 48-річним досвідом Раїса Прокоф'єва, яка навчає Наталю іноземної мови з 2 класу. До ЗНО підготуватись можна, тільки працювати треба систематично, наполегливо і хотіти здати. Якщо людина хоче, то вона й зробить. Цей клас, наприклад, де Наталка вчилася. Вони такі діти наполегливі, сильні, вони практично дуже успішно склали екзамен. Ті, хто не працює, то вони зразу відмовились. Раїса Прокоф'єва додає, на уроках англійської мови очно та заочно опрацьовували програму ЗНО. Проте, за її словами, дистанційне навчання вплинуло на підготовку учнів до ЗНО. Вони трошечки розслабляються, вони виходять на зв'язок так, як їм хочеться. Вони вже скучають, тому що їм хочеться побути в соціумі. Да, для них воно було краще, тому що вони вже собі свій напрямок вибрали, і вони собі, де їм треба, вони вже більше звертали увагу на ті предмети. За словами директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадія Кузьменко, всього ЗНО з англійської мови здавали 3677 осіб. Із них 5 абітурієнтів з Хмельницької області отримали найвищий результат – 200 балів. Двоє з них – учениці з обласного центру. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.